10 життів забрала нічна масована ракетна атака по Кривому Рогу. Вночі о пів на четверту росіяни вдарили по житловому кварталу. Попередньо ракетою Х-101. Ворог поцілив поряд з п'ятиповерхівкою. Розпочалась сильна пожежа. Вогонь охопив усі поверхи – з першого по п'ятий. Загальна площа загоряння – 700 квадратних метрів. Атака окупантів знищила і приватне підприємство. Надзвичайники шукають під завалами людей, які могли під час атаки бути на роботі. Попередньо було 6 ракет, враження в 5 об'єктів, всі об'єкти цивільної інфраструктури, будинок, склад з питною водою, фантою та кока-колою, автотранспортне підприємство, взагалі не мало ніякого відношення до військових. На зараз відомо про 25 постраждалих, 15 людей в лікарнях, 8 – дуже тяжкі. Жертв теракту росіян могло бути ще більше, якби не відважні дії рятувальників та поліцейських. В перші хвилини після ракетної атаки вони евакуювали з палаючих поверхів будинку 12 непритомних людей. В ліквідації пожежі заважали такі фактори, як повітряна тривога з метою збереження особового складу, і тому що могли бути повторні прильоти. Оце одна. Кожна родина, в якій загинула людина, може зраховувати на допомогу у розмірі 300 тисяч гривень. Зрозуміло, що це не поверне рідних та близьких, але після того, як будуть зроблені всі експертизи, будемо розуміти, чи можливо ці квартири відбудувати, чи неможливо відбудувати, і тоді будемо надамо вже допомогу з обласної ради і з громади також. Зараз всі вже працюють, іде процес розтеклення цих всіх домівок. Всі люди, які тут мешкали, на сьогоднішній день працює штаб, вони відмовились від розселення, вони будуть мешкати у своїх рідних та близьких. П'ятиповерхівці, на подвір'ї якої впала ракета, зруйновано майже 60 квартир. Також пошкоджень зазнала школа та понад 30 багатоповерхівок. Більше інформації про наслідки нічної атаки росіян по Кривому Рогу дивіться в наших наступних випусках новин.